Важливо слухати і чути Боже Слово, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А Дух говорить, Він весь час говорить, часом кричить до твердої душі. Буває тихо, потішає серце в горі, а часом мовчки щось навчає у тиші. Слухаю слово, Дух не раз віщає, попереджаючи, тривожить свій народ. Вітри подують буйні, тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вихопив би хто. Вітри подують, Боже, дай відкрити свій розум, зрозуміти слів цих суть. Чи може хто тоді зуміє тіло вбити, чи то на церкву вибраних гоніння враз прийдуть? Вітри подують, я мимо волі згадую картину. Павло, як в'язень, корабель і страшний шторм, надію втрачено, розбиті мрії, віра. А що ми скажемо, як прийде Євраклідон? Коли навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосних заяв і слів. Коли подує вітер вже учення, здорових слів сприймать не буде хто. Коли зневажать і сплюндрують Боже імення і проміняють на подороші в каменці. Чи зможем, як Павло, сказати, не бійтесь, не згинемо, хоч розіб'ється й корабель? До кого снісом Анна з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе? Чи знайдем віру в серці нездолану, як шторм на морі заливатиме човен? Коли насиплють сіль на свіжу рану і зрадить той, кого другом ти зовеш? Коли подує вітер зрад роздрату і стане мало єдності та простоти? Коли з лукавством брат піде на брата, не здатні в гордості сказати слово «прости». Чи вистачить терпіння, віри, сили, не впасти вічай, устояти до кінця, без крику «Господи, рятуй, богинем!» навіть тоді, як відбиратимуть життя. Коли поставлять перед вибором нестерпним «Христос», чи діти, Бог або сім'я. Навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірним до остатку, до кінця. Вітри подують, о Господи, сили, настільки сильно полюбити голос твій, коли ж прийдуть часи вітрів і линуть зливи, щоб твердо міг стоять фундамент мій. Зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим, збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки Дух віщає благодаті час, допоки тиша і життєве море не штормить, важливо запастися Божим словом. Коли ж прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарікань пройти оту дорогу. Слава Богу.